будет тормозить самый цикавый момент. Сейчас узнаем, что. Аж дворник включил. Покатал. Так, а ну давай, давай. Нахуй, ця пизда, бля. Їбав я тих 190 коней в голову, нахуй. Живий, бро. Єбать, ладно, як вона пизди, ну тормоза, от як вона тормажить, це взагалі піздець, блядь. По мокрому, нахуй. У неї нема за. Ну це по мокрому, звісно, їбать. Ну, понятно, зацепа мало Я сейчас. в ахуї просто. Четко.